Добрий день, шанувальники та шанувальниці філософської думки. Дозвольте конспективно розглянути філософські погляди уявлення та вчення Артура Шопенгауера, зокрема зупинитися на його онтології, гносеології, методології, антропології, соціології, аксіології та праксіології. Артур Шопенгауер, роки життя якого припадають на 1788-1860 роки, будував філософську картину світу, керуючись принципом волюнтаризму. Головні твори Артура Шопенгауера «Світ як воля та уявлення», «Про четвертичний корінь закону достатнього обґрунтування», «Про волю і у природі», «Дві основні проблеми етики», «Аферизми та максими». Отже, онтологічні погляди. Онтологічні погляди Шопенгауера сформувалися внаслідок його роздумів стосовно сенсу життя. Людей примушує жити та страждати, за Шопенгауером, воля, як перша реальність, перший безсумнівний факт, відомий людині. Воля до життя не полишає людину, поки вона живе. Як тільки воля зникає, зникає і людина. Воля властива, за Шопенгауером, не тільки людині, але є і тваринам та рослинам. Те, що змушує їх рухатися, розвиватися та жити, це саме і є воля. Все, що реально існує, смертне, скоро минуче. Воля ж безсмертна. Тому вона, воля, справжня реальність. Усе в світі існує завдяки волі. Зникнення волі є зникнення всього світу. У поглядах на життя Шопенгауер схилявся до буддизму, у відповідності з яким життя є страждання. У світі панує незнищенне зло, щастя ілюзорне, а страждання невідворотне, оскільки вкорінене в самій волі до життя. Існуючий світ, за Шопенгауером, найгірший із можливих світів. Гносеологічний вибір Артура Шопенгауера. Філософ поділяв погляди тих людей, які вважають, що ніякої об'єктивної істини та справедливості на світі немає. Все релятивне. А існування світу детермінується суб'єктивною реальністю. Методологічні орієнтири Шопенгауера простежуються у його онтологічних, гносеологічних поглядах та уявленнях, пов'язаних головним чином з релятивізмом. Проблема людини проходить червоною стрічкою в творчості Шопенгауера. Страх смерті постійно супроводжує людину. Життя – це не дарунок природи, а велике горе. І кожна людина повинна рахуватися з цією реальністю.
Що ж змушує людину жити? Якщо Декарт рушійною силою життя людини вважав думки, я думаю, отже, існую, то Шопенгауер волю. Я бажаю, я хочу, отже, я існую. Життя людини Шопенгауер розглядав в категоріях бажання та задоволення. За своєю природою бажання є страждання. Шлях до позбавлення від зла Шопенгауер вбачав в аскетизмі, який настає тоді, коли людина приходить до висновку, що разом з життям знищується і світова воля, оскільки тіло є виявленням волі. І кожна людина має з цим рахуватися. Отже, єдиною реальністю є песимізм. Що б людина не робила, вона приречена на поразку. Шопенгауер засуджував самогубство, говорячи, що людина, яка схиляється до самогубства, доводить лише те, що вона не розуміє жартів. У галузі суспільства та суспільного розвитку Шопенгауер звертав особливу увагу на роль держави у суспільному житті. Він був прихильником поліцейської держави, яка застосовує насилля. Він вважав, що державні акції у більшості випадків спрямовуються проти шкідливих явищ, які є проявом егоїстичних уподобань людини. Аксіологічні уподобання Шопенгауера свідчать про його захоплення філософським вченням Платона, Аристотеля, Сенеки, Шелінга. І захоплювався Шопенгауер також аскетичною та містичною літературою. Найбільша цінність у людини за Шопенгауером – час. Тому філософ радив читати тільки капітальні праці. Над усе Шопенгауер цінував філософію, порівнюючи її з альпійською вершиною, до якої веде крута стежинка, що проходить через каміння та тернини. Праксіологічні позиції Шопенгауера виявилися у його несприйнятті університетських звичаїв та образу життя. За переконаннями, Шопенгауер був мізантропом, мізогіном, ненависником жіноцтва та мізогамом, ненависником шлюбу. Він не полюбляв також світських та інших пустих розмов. Песимістичні та скептичні погляди Шопенгауера стали філософською модою наприкінці XIX століття. Шопенгауер здійснив суттєвий вплив на Вагнера, Гартмана, Ніцше та інших. Він став попередником ірраціоналізму, інтуїтивізму та прагматизму. Деякі висновки до Шопенгауера. Артур Шопенгауер в якості першооснови та рушійної сили розвитку всього існуючого приймав волю, яка властива всім живим організмам. Саме воля змушує їх рухатися, розвиватися. Воля – справжня реальність. Тут перед нами
справжній позиції суб'єктивного ідеалізму. По-друге, у галузі гносеології Шопенгауер займав позиції релятивізму, тобто відносності умовності. Він все детермінується суб'єктивною реальністю. По-третє, методологічні позиції Шопенгауера пов'язані з обґрунтуванням його релятивістських поглядів. По-четверте, у ставленні до людини Шопенгауер дотримувався принципу буддизму, що життя – це велике горе. Людину змушує боротися за краще життя – воля. Шопенгауер був прихильником аскетизму як шляху до позбавлення від зла. Шопенгауер був ідейним ідеологом песимізму. Він засуджував самогубство, був прихильником поліцейської держави, яка має захищати особистість і суспільство в цілому. По-третє, найвище за все Шопенгауер цінував час. Серед історичних типів світогляду він вище за все ставив філософію. Шопенгауер не сприймав консервативних поглядів і звичаїв в усьому, а не тільки в університетському житті. По-четверте, Шопенгауер суттєво вплинув на подальший розвиток філософії життя, ірраціоналізму, інтуїзму та прагматизму некласичної філософії ХХ століття. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.